Це площа перемоги. Тут встановлюють пункт обігріву, який буде найбільшим у Рівному. Займаються цим волонтери з різних країн Європи, зокрема і Пол Вайт з Англії. Мій друг Марк дуже багато працював в Україні. Він частинка моєї церкви, і він їздив по сходу України з допомогою. І після початку війни він сказав: «Я зараз знаходжуся біля румунського кордону». Тоді я приїхав разом з командою з Англії, і ми встановили два таких великих тенти в Чернівцях. Цей тент був в Мостиськах, але його перевезли сюди. Тут буде ігрова зона для дітей, місце, куди люди можуть прийти і отримати пораду, підтримку, допомогу, їжу, одяг і так далі. Наразі тривають роботи з облаштування пунктів обігріву і в мікрорайонах Північний та Ювілейний, а також у центрі міста. До 1 листопада по місту Рівне ми плануємо розгорнути в ключових спальних мікрорайонах міста пункти обігріву, а також місця для збору мешканців громади у разі потреби зігрітись, напитись гарячого чаю, зарядити телефони, павербанки, отримати доступ до електроенергії. Це наша їдальня, яка передбачена для того, щоб попити чаю, води, відпочити. А це інший пункт обігріву на вулиці Дубенській, 27. Розміщений він у територіальному центрі соціального обслуговування. Понеділка у нас вімкнуто опалення і в приміщеннях подано опалення. Наша влада виділила кошти для забезпечення генератором, а також іншими предметами і продуктами харчування для таких ситуацій. У цьому пункті обігріву можна не лише зігрітися та випити чаю, а також отримати й інші послуги. Це не тільки буде пункт обігріву, а також буде місце при надзвичайних ситуаціях, якщо виникне таке, як було, наприклад, от в нас наразі в суботу. Люди можуть підійти, прийняти, просто подивитися фільм. От у нас є, наприклад, проєктор, де можуть, як то кажуть, попрацювати психологи з ними. Також у нас є аромагалотерапія, де вони можуть відволіктися з дітками. В обласному гідрометеоцентрі прогнозують переважно теплу зиму. До 4 листопада у нас ще температурні показники в день будуть сягати до 17 градусів тепла, а нічна температура у нас буде очікуватися до 5-7 градусів тепла. Будуть температури невисокі протягом всієї зими. Зима, по нашим попереднім прогнозам, вона не буде занадто суворою. Але періоди, ті, які будуть з мінусовими температурами мінус 20, тобто це будуть 5 діб, 10 днів, вони будуть спостерігатися. Здебільшого ці періоди вони визначаються в січні місяці. Артем Остапюк, Назар Мітріган. Новини на Суспільному. Рівне.